5:07. 07. 07. 07. Что ты скажешь? Спать хочу. Погнали. Я. Погляди, як рано, а гэтыя барахольшчики вже збираються. Ну, так це прямо ніхто не Слухай, ну ринок не чекає. вже на дворі. Кльовий старт. Я думав, до Грудиновки без дождю поспеем по всіх прогнозах, але на старті дощ. Оп. Гляди. Говно. Як тобі дорога? Шиковенне. Це тільки говно на землі, тут ще й говносховище десь. Водор відповідає. Страшно. А таке масті не люблю, тут немає. Ну, ніяких для рук штук. Ні паренчів, нічого. Ну. Рука. Угу. Вот такие дороги у нас. Что это за штуки, кто ведает? Смолу збирать чи что? И таких вот до холеры. Заяц. Уже 4-й. Оп. Говнюк. Почекай. Сидоровича. Що ти говориш, ти тут народилася у Сидоровичах? Ага. Минулий раз переоблитала, думала Романович. Ну, я на «ичи» заканчивается. Сидоровичи. Завулок Грудиновський. Ну що, де ти? Нарешті приїхала. Ну, недалеко. Центральный.
Історико-культурна коштовність.